теракт у Страсбурзі відбувся під час чергової сесії Європарламенту. Зазвичай у цей період у місто приїжджають безліч депутатів і чиновників з усієї Європи. На трагедію відгукнулися очільники усіх європейських інституцій. Дональд Туск, Жан-Клод Юнкер, Антоніо Таяні та Турбюн Янгланд засудили стрілянину і висловили співчуття родинам загиблих. У самому Європарламенті депутати вшанували жертв хвилиною мовчання. Підтримку Франції висловлюють і лідери Старого світу, Німеччини, Австрії, Британії.